Жодних референдумів про незалежність. Борис Джонсон категорично відмовив урядові Шотландії. Країна мала намір цього року провести опитування, чи бажають шотландці залишитися у складі Сполученого Королівства. Тим часом у Північній Ірландії закінчилася тривала криза. Після трирічної перерви там нарешті запрацював і парламент, і уряд. Чому ця новина потішила Лондон та яким чином це вплине на Брекзит, розповість Світлана Чернецька. Цілих три роки парламент Північної Ірландії був зачинений. У регіоні не було ані законодавчої, ані виконавчої влади. Бо ніяк не могли порозумітися дві головні політичні сили. Це партія DUP, що підтримує союз із Британією, та Sinn Féin, яка прагне виходу із Британії та об'єднання із Ірландією. Політична криза спровокувала кризу соціальну, адже на найвищому рівні не було кому ухвалювати рішення. Нарешті в цих високих кабінетах лунають жарти та сміх. Тут приймають прем'єр-міністра Британії. Борис Джонсон приїхав особисто привітати політичні партії із досягненням компромісу. Найкраще в цій ситуації те, що політики Північної Ірландії відклали на другий план свої розбіжності в поглядах і показали справжнє лідерство. Це дуже правильно. Для нас це можливість наголосити, як охоче ми підтримуємо північноірландських лідерів. Місцеві лідери уклали коаліційну угоду. Одним із ключових пунктів став компроміс щодо мовного питання. Зокрема, розширять вживання ірландської мови в публічному просторі. Також угода передбачає і реформу політичну. Люди сподіваються, що цей парламент продуктивно працюватиме для народу, і наша місія – виправдати їхню довіру. Це час примирення та поваги в нашому політичному середовищі. Тож ми маємо виконати свою обіцянку щодо нового підходу до політики в цьому десятилітті. Для Лондона вкрай важливо, щоб влада у Північній Ірландії запрацювала на повну потужність, адже від неї багато в чому залежить успіх Брекзиту. Північна Ірландія – єдиний британський регіон, який залишиться під значним впливом Європейського Союзу навіть після виходу Британії, бо перебуває на одному острові з Ірландією, яка є членом ЄС. І влада регіону має сама вирішувати, коли остаточно розірвати стосунки з Брюсселем. Це дійсно прорив у політиці Північної Ірландії. Утім, про світле майбутнє говорити надто рано. Адже DUP та Sinn Féin – кардинально різні партії, мають ще чимало розбіжностей. Зокрема, щодо легалізації абортів, укладання одностатевих шлюбів та безпосередньо Брекзиту. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».